На Бамі завершують облаштування роками розбитих тротуарів. Останні тижні поблизу будинку на Мазепи 167 чи не щодня кипить робота. Згодом попри доріжки заасфальтують і міжбудинкові проїзди. До них руки у комунальників не доходили ще із часів введення домів в експлуатацію, а це вже понад 30 років. Як розповів лідер міської свободи Руслан Марцінків, нині у місті тривають роботи одразу на кількох адресах. На сесії міської ради з ініціативи фракції «Свобода» була прийнята програма облаштування прибудинкових територій. В рамках цієї програми відбуваються ці ремонти. В цьому мікрорайоні це адреса Мазепи 167, корпус 1, корпус 2, корпус 3. Мікрорайоні Пасічна – це декілька дворів. Це, зокрема, вулиця Галицька 132, 128, 130, а також Пасічна 20. В мікрорайоні, наприклад, Героїв УПА, це мікрорайон Вовчинецької, теж декілька дворів сьогодні в роботі. Це, зокрема, Героїв УПА 2-4, це сьогодні Симоненка 18-20-22, це, відповідно, Вовчинецька 185-187. Також і в інших мікрорайонах робиться, зокрема, на вулиці Молодіжна продовжується робота. 52-54. Ну і багато інших мікрорайонах сьогодні відбуваються такі роботи для того, щоб наші двори були кращими. Мешканці БАМу втішені, кажуть, ремонту тут чекали давно. Я тут живу вже відколи цей будинок 74-го року. То як поставили, так воно все є. І нічого не мінялося. Якщо заасфальтують, то це буде дуже добре, бо тут болото. Ну, район болото, то відносне болото. Цьогоріч комунальники мають намір поміняти бруківку та вистелити асфальт у більш ніж 20 дворах обласного центру. Торік таких адрес було близько 30.